А ми когось позовемо? На мене ти бачиш, не зовут. Василь Мамонов тримає на руках свою донечку і ні на секунду не хоче її відпускати і не віддає навіть мамі. Вона бойова дівчинка, знаєте, така українська дівчина, яка має характер і яка не дасть себе в обіду. Поруч з чоловіком дружина Мар'яна, подружжя у вишиванках, сьогодні у них свято. Їх виписують з перинатального центру у Луцьку, де тиждень тому світ побачило немовля, за яке переживала чи не вся Україна. Мама виносила дитя, будучи понад півроку у полоні у росіян. Я дуже переживала, хвилювалася, щоб не родити дитинку там, хоча були, це 99% того було, що мала там родити. Але коли я приїхала на Україну, все, я заспокоїлась, я вдома, все, можна родити. І Мар'яна народила через 3 дні після того, як її та ще 214 українських захисників звільнили з полону. В якому автобусі ваші всі документи і все, що є? Слава Богу, це все, жахіття закінчилося. І я в статусі мами, знаєте, на Україні, і це найбільше для мене, знаєте, і важливо, і приємно. Я щаслив, я просто чекав їх двоїх. На нашу землю, щоб вона, мені було дуже важливо, щоб вона родила на нашій країні. Це найголовніше. І щоб родила здорового дитину. Подружжя, зізнається, аж до пологів не знали, хто у них народиться. Я була переконана, знаєте, як ця мама вагітна, все, відчуття, хлопчик, в мене буде хлопчик. І коли я народила, якби кажуть, у вас дівчинка. І я не придумувала ім'я для дитини, просто глянула на неї, все, вона для мене стала Аня. Лікарі кажуть, за породіллю дуже переживали, адже тій довелося пройти надто важкий шлях. Заспокоїлися, коли пологи минули. І з мамою, і з дитям було все добре. Вона надзвичайно сильна. Вона всі ті місяці полону, вона не плакала, вона зібрала всі свої сили для того, щоб виносити цю дитину. Дитинка народилась вагою 3,255, зріст 57 сантиметрів. Родину у пологовому засипали подарунками і квітами. На вулиці чекали курсанти місцевого військового ліцею. Слава Україні! Героям слава! Слава нас! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Рідні не стримували емоцій. Ми були дуже щасливі, що вона це крок зробила і їй дали таку велику можливість перейти цей кордон пекла в нашу Україну. Квіточка моя, я тебе вітаю. Я щаслива, бо я обіймаю свою внучку, і я найщасливіша бабуся, яка може бути. Моя внучка до мене прийшла, такі дуже важкі терни, і вона мені дуже дорога, я її, вона маленька, я її з кожним днем все більше і більше люблю. Була до кінця, поки вона не народила. Анастасія Чорненька була в полоні разом із Мар'яною. Обох звільнили в той день. В Оленівській колонії жінки, як могли, підтримували одна одну. Ми раніше служили у нашій військовій частині, здружилися вже в полоні і провели всі ці майже півроку разом. В основному морально, харчами дешево з'являлося, все відносилося Мар'яні так, як їй треба було. Вона жила за двох. Щасливому поверненню додому та народженню дівчинки тішилися і друзі, і зовсім незнайомі люди. Від щастя плачу. Тетяна з півторамісячною Аделією приїхала з Рівного. Мар'яну жінка ніколи не бачила, але заради її звільнення, каже, виходила на мітинги. Щастя у вільності – це наш найважливіший ген. І нічого, крім іншого, не потрібно. Напевно, кожен з нас може це зрозумів після того, коли почалася війна. Тобто здорові діти, народжені в Україні – це найкраще. Найближчі плани у Мар'яни – провести 3 роки у декреті. Молода родина, яку велика війна розлучила майже одразу після весілля, облаштовуватиме своє життя. Але понад усе Мамонови мріють, щоб кожен з українців, які нині в полоні, повернулися додому і змогли обійняти своїх рідних. Я не сумніваюся, що території до нас повернуться, я не сумніваюся, що війна закінчиться в нашу користь, я не сумніваюся, що в нашій країні все ж таки буде мир. З Луцька, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Я думаю, що сьогодні, мабуть, день затягнути.